Це селезень Павлик. Кілька днів тому волонтери привезли його до ветеринарної клініки. Вага птаха була майже вдвічі менше норми. І все через те, що годували його звичайним хлібом. Знайшли пернатого у самому центрі Дніпра, на Січеславській набережній. Люди звернули увагу на те, що птах кульгає. Вже у ветклініці в селезня діагностували виснаження та критично низьку вагу. У нього сломана права лапа і сломана нога, тому що в нього стріляли з воздушки. І плюс пластилінний зоб – це послідки кормлення хлібом, коли в зобі у птиці образується однородна вязка маса, яка і сама не проходить через пищеварительну систему далі і препятствує прохождению нормального корму. Павлику пощастило. Він потрапив в руки обізнаних людей. Так вже набирає вагу. У ветклініці його вилікують, відгодують і випустять на волю. Втім, проблема масова, кажуть спеціалісти. Майже ніхто не знає, що годувати диких птиць хлібом смертельно небезпечно для пернатих. Центральний парк Дніпра імені Глоби. Навколо озера купа людей, що підгодовують качок, лебедів та чайок. Чим? Звичайно, хлібом. Кормимо завжди, як буваємо в парку. Чим кормити? Птички люблять хлібушек. Про те, що хлібобулочні вироби для птахів не просто не корисні, а й небезпечні, люди вперше чують від нас. Я не слышала, как бы, об этом. Ну, будем знать теперь. Ну, тогда пусть они продают в парках зернышки, какие-то вот семена для того, чем можно кормить птичек. Втім, у парку ніхто не продає їжу для птахів. Та навіть немає табличок, які б інформували людей, чим можна годувати мешканців озера. Поговорити з адміністрацією парку нам не вдалося. Середина робочого дня, а на місці нікого немає. До речі, інформаційних табличок немає не тільки в парку Глоби, а й в інших зонах відпочинку, де підгодовують птахів. Тож не дивно, що містяни не знають про правила поводження з пернатами. У той самий час орнітологи вже б'ють на сполох. Така недбалість у найближчі роки може призвести до зменшення популяції окремих видів. Саме тих, кого найчастіше пригощають хлібом – качок, лебедів, голубів та горобців. Підгодовувати їх треба, особливо взимку та навесні. Втім, робити це необхідно правильно. Для этого подойдет крупа пшеничная, кукурузная, ячневая и комбикорм готовый, который продается на рынке, в принципе, состоящий из тех же круп и с добавками комбикорма подкормочного с витаминами. Валерія Бовша, Андрій Чабаненко та Роман Харченко. Новини 11 каналу.